На планеті, мабуть, немає людини, яка б не впізнала цієї мелодії. Цього тижня пролунав останній дзвінок телефонів Nokia. Бренд, що змінив наше життя, вирішив, що більше не здатен змагатися із мобільним світом, який сам і породив. Бо саме Nokia довела, що мобільний телефон – це не розкіш. І вклала його в руки школяра, пенсіонера і домогосподарки. Ось він, легендарний 3310. Саме Nokia зробила з телефона аксесуар. Вона зламала нашу уяву про форму – круглі, ромбом, трансформери. Ось цей називали губною помадою. І справді дуже схожий. Дзвонити було вкрай незручно, але модниці просто мріяли, щоб прикласти його до вушка. Але радикально змінило наше життя поєднання Нокією телефону і комп'ютера. Після цього лозунг фінського гіганта «Connecting People» об'єднує людей, набув остаточної форми і став початком його кінця. Nokia, яка 27 років тому почала онлайн-революцію, недооцінила її результатів. Планшетники здалися їй просто іграшкою. Компанію, що коштувала як Mercedes і BMW разом узяті, продали лише за 5,5 мільярдів доларів. Купив її Microsoft, який і заявив: «Цю мелодію ви чуєте востаннє».